Не заощаджуй на комфорті. Шкода Карок зі знижкою до 64 тисяч гривень. Інститут вивчення війни, АСВ, відомий нам от за такою абревіатурою. Інститут, який аналізує бойові дії в Україні, продовжує виходити зі своїми новими і новими звітами. І от у новому документі від АСВ міститься інформація про те, що ж там росіяни собі задумали на Сумському напрямку, на кордоні якраз Сумщини із російською територією, Курської, Білгородської, Брянської областей. Знаємо, що на Сумщині дуже протяжний кордон із Російською Федерацією, так званою. І от пишуть аналітики американського цього інституту про те, що головний задум там ворога полягає в тому, аби розтягнути фронт і українські війська та резерви. Росіяни концентрують доволі обмежені і навіть недоукомплектовані, не згуртовані свої сили на Сумському напрямку. Ну, але навіть таке угрупування росіян може досягти певного обмеженого за своїми масштабами, але бажаного для росіян ефекту, а саме відтягнути і зафіксувати українські сили якраз в районі північного кордону. Українські військові повідомляють, командування декількох підрозділів бригад, що російські війська, в тому числі, зокрема, і кадирівські підрозділи, накопичуються на Сумському напрямку. Раніше Кирило Буданов говорив про місто Суджа, прикордонне місто з російського боку, яке неподалік від Сум розташоване. І от кількість і якість цього особового складу російських контингентів, російського контингенту, цих підрозділів, які там зосереджені, воно, звичайно, залишає багато питань і наразі дозволяє припустити, що метою росіян є відтягнення і закріплення, зафіксація українських сил у районі Сум і прикордонних районів Сумщини. І український військовий оглядач Костянтин Машовець так само доволі детально цю тему оглядає у своєму, наприклад, телеграм-каналі і пише про те, що російське групування у Курській області наразі налічує до 10 тисяч осіб. Машовець вважає, що це групування складається з 3 недоукомплектованих мотострілецьких полків, в кожному з яких не вистачає кількох батальйонів, 8 мотострілецьких танкових і піхотних батальйонів, 1 батальйону ВДВ і перекинутих з різних частин з'єднань із військових округів щонайменше 2 штурмових загонів в ешелоні посиленої роти і також ще 1 недоукомплектованого батальйону, так детально. Власне кажучи, Машовець описав склад цього контингенту військ, який в районі Суджі зосереджений, що росіяни можуть спробувати здійснити такими військами, то це вторгнутися буквально на невелику глибину в кілька прикордонних громад Сумщини, ну і зав'язати там бої подібного характеру, як ми це спостерігаємо зараз на півночі Харківщини, в районі тих же Липців, в районі Вовчанська, але навіть у меншому масштабі, бо там росіяни задіяли понад 30 тисяч своїх сил на Харківщині, мається на увазі зараз, а тут у 3 рази менший контингент, і очевидно, що і ефекту несподіванки теж росіянам не вдасться досягнути у цьому випадку. Очікують на такі дії ворога наші військові, посилюють прикордонні смуги оборони, там насичують їх військами, ну і ведуть також превентивну роботу, завдаючи ударів наразі українським озброєнням по російській території. Йде мова якраз по місцях скупчення російських військ, якраз близько до кордону, і в Курській області, і в Білгородській. Така робота ведеться. І дронами, і артилерією росіян там накривають, втрати у ворога є, але поки що не можемо ми по повній бити і на більшу глибину якраз по російській території, оскільки наші західні партнери поки не дозволяють цього робити. Про це трохи згодом ми в деталях поговоримо. Яка реакція очільника Пентагону, міністра оборони Ллойда Остіна, зокрема, вчора була у ході якраз зустрічі в форматі Рамштайну на запитання журналістів і взагалі звернення української сторони про те, коли ж і як, і в якому форматі можна буде активніше застосовувати або взагалі застосовувати американське озброєння, скажімо так, і ракетне, і далекобійне, високоточне по певних воєнних цілях на території Росії. Там в Сполучених Штатах, як ми знаємо, досі є такий невидимий шлагбаум, ну і говорять щодо цього питання, і говорять, коментують найвищі посадові особи, що поки що цього не можна робити. Позиція, мовляв, не змінилася Білого Дому та Пентагону у цьому питанні. Ну, а знаємо, що поруч зараз із Сумщиною бойові дії дуже активно тривають на Харківщині. І, зокрема, це позначається і на різноманітних подіях у прикордонних районах Росії, в Білгородській області. Доходить і до конфузів, от, зокрема, зі свіжих новин і повідомлень. Маємо інформацію про те, що група російських прикордонників підірвала
підірвалася на міні у Білгородській області. Астра про це пише телеграм-канал російський. От вони навіть називають населений пункт. Це Щетинівка, село з російського боку поруч із кордоном з Україною. Там якийсь об'їзд прикордонних територій влаштували собі російські прикордонники, і внаслідок якогось невдало вибраного маршруту вони підірвалися на міні. За даними Астри, це сталося рано вранці ще 19 травня. Автомобіль УАЗ з російськими прикордонниками наїхав на міну в районі Щетинівки, і 6 співробітників прикордонної служби Російської Федерації, а отже співробітників ФСБ, бо ми знаємо, що прикордонна служба входить у цю російську структуру спецслужби, зазнали вони поранень. На жаль, поки що немає інформації про те, що хтось загинув, будемо чекати з нетерпінням, але от принаймні виведено з ладу цілий підрозділ російських прикордонників, причому вони це зробили самі, з власної ініціативи, наїхавши на міну. Тим часом на Харківщині тривають бойові зіткнення, тривають активні бої, зокрема у Вовчанську безпосередньо, і ворог присутній у північній і навіть частково центральній частині міста, до річки Вовчої. На це вказує, зокрема, і мапа Deep State. Просування росіян було незначним, але воно було в межах міста за минулі декілька діб. І також наш Генштаб повідомляє, що інтенсивність бойових дій на півночі Харківщини впала вдвічі, знизилася вдвічі. Тобто, фактично, ми спостерігаємо, бачимо, що поступово ситуація там стабілізується.